Від 5 до 5,5 годин потрібно, щоб обійти це озеро по периметру. Синевир площею 5 гектарів, глибиною 22 метри – це найбільше озеро усього Закарпаття. До нього дістатися бездоріжжя, круті повороти, ґрунтові дороги та гірські річки здолати. Озеро на висоті 989 метрів. У Синевирі прозора вода і, здається, рибу можна ловити руками. Проте стоп! Не знаючи броду, не лізьте в воду. Температура навіть влітку не більше 11 градусів. І не один сміливець тут, купаючись, загинув. Та й почалося це озеро зі смерті. Он з цієї вершини сотні років тому скинули хлопця з іменем Вир. Селяни йому заздрили, бо кохала його красуня, донька місцевого графа з іменем Синь. Дівчина, яка втратила коханого, наплакала аж 5 гектарів сліз. Це було колись, а нині молодята, не знаючи цю історію, приїжджають на Синевир і присягають на вічне кохання прямісінько на місці трагедії. Але якщо вас усі ці історії не лякають, то приїжджайте сюди. Тут повітря дзвонить свіжістю, а вода хоч і холодна, проте цілюща. А ще є легенда, що якщо дівчина вип'є синевирську воду або хоча б вмиється нею, то приданим їй будуть краса та здоров'я на цілий вік.